Зоряне озеро. Напевно, саме його мали увімкнути жителям Луганська цього тижня, бо з часів ГКЧП цей балет – символ перевороту. Але де радянські генерали, а де вуличні ватажки самопроголошеної республіки? Вони взагалі не знали, що пояснювати жителям, тому коли цього тижня в Луганську почався військовий переворот, телебачення просто вимкнули. Танки на вулицях, військова техніка та озброєні люди з Росії і сусідньої ДНР. Спостерігачі ОБСЄ тільки встигали рахувати БТРи. Будівлі, у яких засідала самопроголошена луганська влада, в облозі. На перший погляд, ось ці павуки в банці – це два Ігоря, Плотницький та Корнет. Корнет – це друга людина в самопроголошеній республіці. Він керував тамтешньою міліцією і нібито саме ці два Ігоря не поділили владу в ЛНР. Але це тільки на перший погляд, бо за Плотницьким стояли одні російські сили – прихильники політичних домовленостей, а за Корнетом – інші – генерали та фахівці війни. Отже, можливо, переворот в Луганську – це конфлікт між силовиками ФСБ та ГРУ. Катерина Павловська зібрала усі подробиці і версії того, що сталося, до чого вони призведуть. Луганський гамбіт, розбірки місцевих ватажків – та гра російських спецслужб, що ділять свої сфери впливу. Куратори силовиків – це ФСБ. Що означає загадкове мовчання Кремля? Хто запустив цей ланцюжок перевороту? У маленького чоловіка зіграли великі амбіції. І чи може замість двох самопроголошених республік залишитися одна більш керована? Уже традиційно все почалося із звичливих людей у камуфляжі й балаклавах без розпізнавальних знаків. Вони заполонили центр Луганська, підігнали БТРи. На рукавах білі стрічки, такі знайомі по обидва боки фронту. Білі пов'язки на руках – це звичайно відлічительні пов'язки, які росіяни собі пов'язували. Далі більше. В окупованому місті зникне мобільний зв'язок, радіо та телебачення. А до міста почнуть стягувати важку військову техніку. Ось цю колону вночі знімуть місцеві жителі. Це просто нереальні речі. Біля 30 КАМАЗів разом з машинами швидкої заїдуть в Луганськ з боку окупованого Донецьку. Рух техніки зі сторони Дебальцева зафіксує ОБСЄ. У Луганську поповзуть гнітючі чутки про повне поглинання. Начебто ватажка Захарченка накрили імперські амбіції. І він вирішив об'єднати дві республіки в одну. Раніше Захарченка заявляв про можливість створення Малоросії замість Новоросії. Але тоді вкидався пробний камінчик. Раніше такий пробний камінчик в Кремлі не підтримували. Але цього разу гнітюча тиша і повне відмежування. Об'єднання – це, скоріше, вопрос самих цих республік. Но, опять же, я не буду нічого коментувати. Появі техніки на вулицях Луганська і дійсно передував внутрішній скандал. Очільник самопроголошеної ЛНР Плотницький заявив, що звільняє Ігоря Корнета. Фактично другу людину у місцевій партійній ієрархії та ватажка місцевої міліції. Корнет був відсторонен від займаємої должності. Но видно, у маленького чоловіка зіграли великі амбіції. Корнет образився і заявив, що звільнятися не збирається, а навпаки, рятуватиме республіку, бо в оточенні Плотницького повно кротів. Причасності директора ГТРК ЛНР Анастасії Шуркаєвої к діяльності українських спецслужб. Конфлікт спалахнув не на рівному місці. Стосунки соратників зіпсувала квартирне питання. Я хазяйка дому. Три роки назад мій дом самовольно зайняв міністр МВД Корнет. Ці кадри показово крутили по місцевих ЗМІ. Літня жіночка зі сльозами на очах ходить будиночком, з якого її викинуло на вулицю. Будиночок ні в року, але акцент на іншому. Маєток 3 роки тому віджав у власників Ігор Корнет. І от тепер Плотницький привселюдно просить його очистити приміщення. Тому освобождайте дом. Такої ганьби так званий міністр внутрішніх справ не витримає. Тому одна з версій подальшого перевороту – банальна помста. У товариша Корнета відняли квартиру, і він вирішив зробити революцію. В условиях ЛНР-ДНР це вполне нормальне явлення. Невже ватажки зачепилися через гроші? Їм і справді є що ділити. Ось, наприклад, кортеж Плотницького. Є навіть радіоперехоплення телефонних розмов щодо вугілля, як дерибанять десятину. Вони там це ніяк не могли поділити, тут десятину.
Вугілля – найбільш ходовий товар на Сході. А є ще націоналізований бізнес, мережі супермаркетів та тіньові сфери. Контрабанда пального і зброя, і наркотичні різні засоби, проституція. Там народ не гребує нічим. Та ключові прибутки все ж у іншій площині. Доступ к потокам денег, которые туда направляются из России, на социальные там пособия, на пенсии, на ремонт дорог, больниц и школ. Без цих дотацій самопроголошені республіки давно б завалилися. Але Росія свої інвестиції звикла контролювати. Построили таку систему кураторства, що вот эти силовики местные, они не подчиняются своим главам вот этих республик. То есть кураторы Захарченка и Плотницкого – это Сурков, а кураторы силовиков – это ФСБ. Про те, що команда Плотницького зав'язана на Суркова, підтвердила свіжа історія з обміном полонених. Лідер ЛНР похвалився, що йому щодо цього дзвонив сам Путін. Вчора у мене був телефонний розмова з президентом Російської Федерації Володимиром Владимировичем Путіним. А ідея Путіна, як відомо, була оголошена саме після зустрічі Суркова з Куртом Волкером. Кажуть, представник Білого Дому наполегливо пропонував почати врегулювання ситуації із повернення заручників. То, очевидно, Плотницький був частиною дипломатичної гри. Гри тих, кого у Кремлі називають голуби. А є ще яструби – прихильники протилежних військових методів. Саме на них і був зав'язаний корнет. Стали бодаться два чоловіка, яких там поставили, грубо говоря, в Росії. Плотницький попытался сместить чоловіка, назначеного не їм, который назначен был, по сути, Москву, и, соответственно, ему прилетела за это вот такая ответка. Корнет активно шукав підмогу у куратора Донбасу від ФСБ генерала Сергія Бєсєди, заявляючи, що команда Плотницького хоче здати республіку Україні. Щоправда, це абсолютно не заважало йому відправити до неньки власну доньку. Марина Корнет вчиться не де-небудь, а в Харківській юридичній академії на прокурора. І, кажуть, зовсім не бідує. Після перевороту в університеті її немає. Ви щось слухали по поводу Маріни Кирилівни Корнет? А от син Плотницького живе у Росії, куди цього тижня поїхав у батько. Можливо, що його пригласили на ковер, можливо, що, но більш вероятно, кажется, що він сам вирішив такий швидкий, стремительний вояж, тому що де, як не в Москві, шукати йому захисту. Очевидно, килим був не надто м'яким. Вже за добу голова ЛНР раптом поскаржився на здоров'я, бойові поранення і контузію, і віддав владу без бою. Признаю виконуючим обов'язки глави Луганської Народної Республіки Пасічника Леоніда Івановича. Пасічник – колишній співробітник СБУ. Свого часу отримав з рук президента Ющенка медаль за військову службу в Україні. Вочевидь, десь у ті часи і був завербований російським ФСБ. Останнім часом його підозрювали у причетності до контрабанди та торгівлі зброєю. Тепер він обіцяє зближувати ЛНР з ДНР. Плотницькому придумали дипломатичну посаду, уповноважений по виконанню мінських домовленостей. По факту, у Луганську тепер заправляють люди Корнета. Посилився вплив ДНР. В Москві не обов'язково участвувати, тому що, в общем-то, ніяких угроз для неї немає. Всі, хто зараз дерутся, да, учасники цієї ссори, вони абсолютно лояльні зараз російській владі, російським властям, Кремлю. І ніяких сумнівів у Москві на цей счет нет. Кремлю зараз не до сварок у самопроголошених республіках. На кону більш глобальні питання. Сирія, Трамп, Німеччина. Донбас – лише розмінна карта, яку поки тримають у запасі. Катерина Павловська, Ярослав Мінєрвін. Факти тижня.